Безпека, звільнення бранців Кремля, Північний потік та багато іншого. Про це говорили президенти України та Сполучених Штатів. Джо Байден приймав Володимира Зеленського та всю українську делегацію в овальному кабінеті Білого дому. Американський президент згадав вікопомну промову у Верховній Раді кілька років тому та бажає знову відвідати Україну. Україна і Сполучені Штати мають спільні цінності, і ми непохитно віддані нашим довготерміновим цілям вільної, цілісної та мирної Європи. Сполучені Штати залишаються відданими суверенітету та територіальній неподільності України перед лицем російської агресії, і наша підтримка євроатлантичного прагнення України залишається непорушною. Український президент подякував за оборонну підтримку, чергову партію озброєння та участь США у Кримській платформі, а також говорив про українців та кримських татар, яких Москва тримає в заручниках на окупованих територіях і у своїх катівнях. Дуже чутливе питання. Ми сьогодні зранку передали вашій команді, пане президенте, список всіх полонених України. Ми їх підготували. Це списки людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях Донбасу, на тимчасово окупованому Криму, в Росії, в Москві. І їх біля 450 людей. Яку роль, яку допомогу може зробити Сполучені Штати в цьому питанні? Замість запланованої години президенти України та Сполучених Штатів спілкувалися віч-навіч більше 2 годин. Затягнулися і перемовини у розширеному складі за участі глав зовнішньополітичних відомств, міністрів оборони та інших. Одразу після українська делегація попрямувала на відкриття Українського дому у Вашингтоні. Там Володимир Зеленський поспілкувався з пресою. Розмову віч-навіч назвав не завжди сонячною, але чоловічою. Те, що замість 1 години зустріч йшла 2 години, говорить про те, що дійсно сторони зацікавлені в діалозі, зацікавлені в результаті цього діалогу. А домовились про майже $500 мільярда американських інвестицій, зокрема у децентралізацію та судову реформу. Сторони обмінялися розвідданими, а президент наголосив, що невдовзі очікує візиту до Києва голови Пентагону для розробки плану співпраці у Чорному морі. Крім того, Україна хоче залучити Сполучені Штати до перемовин по Донбасу. Багато часу приділили темі бранців Кремля та звільненню окупованих територій. Багато разів, починаючи з комплементарних речей щодо Кримської платформи, що дуже потужна ініціатива, так вважають Сполучені Штати Америки, що хочуть підтримувати цю ініціативу. Питання складне, тому і багато разів говорили про Крим, тому що питання, ви знаєте, складне щодо деокупації Криму, щодо полонених. Україна отримала підтримку у прагненні до НАТО, але жодних точних дат немає, каже президент. Джо Байден, як і раніше, заявив, що двері Альянсу відкриті для України, але про ПДЧ не йдеться. Ми говорили про те місце, роль і де Україна в цьому альянсі. Я відчуваю, що президент особисто, не тільки відчуваю, я чув це, президент особисто підтримує Україну щодо надання членства в НАТО. Але яким буде шлях, зараз мені складно вам сказати. Україна та Сполучені Штати виступають проти «Північного потоку-2», каже президент. Проект розглядають як загрозу для безпеки Європи. Президент Байден особисто гарантує, що якщо з боку Російської Федерації чи з боку інших представників, і якщо з боку цих країн будуть порушені якісь речі, які передбачають небезпечну ситуацію через енергетичні проблеми для України, Сполучені Штати гарантують введення санкцій проти Північного потоку. За підсумками перемовин, Київ та Вашингтон опублікували велику спільну заяву про стратегічне партнерство. Вона складається з 5 розділів – від оборонної підтримки та реформ спецслужб, війська та судів до протидії пандемії. А як заявив президент Байден, нині відносини України та Сполучених Штатів ліпші, ніж будь-коли.
Це дійсно безпрецедентний документ. Я ним надзвичайно задоволений. Він, якщо чесно, перевищив мої очікування. Я вдячний американським партнерам за те, що вони почули Україну з більшості питань. І ми маємо дуже предметний документ, який виводить стратегічне партнерство України та США на новий рівень. І вже цієї осені я і державний секретар Блінкен проведемо засідання оновленої комісії стратегічного партнерства і, найважливіше, ухвалимо нову хартію стратегічного партнерства між Україною та США. Далі українська делегація попрямувала до Сан-Франциско та Лос-Анджелеса. Уперше офіційні представники України відвідають західне узбережжя. З цієї нагоди влада Каліфорнії підсвітила будівлю мерії Сан-Франциско кольорами українського прапора. Там у президента та урядовців запланована зустріч із директором корпорації Apple Тімом Куком та інвесторами Кремнієвої долини. Навіть таємні свідки не змогли підтвердити причетність бранців до тероризму та спроби захоплення влади в Росії, яку їм закидають окупанти. Про це заявили адвокати після чергового розгляду справи 25 кримських татар, затриманих навесні 2019 року після масових облав окупаційних силовиків. Їх звинувачують у тероризмі через нібито причетність до Хізбут Тахрір. Напередодні Південний окружний військовий суд залишив під вартою до 15 грудня Сейтвілі Сейтабдієва, Акіма Бекірова, Рустема Сейтхалілова, Асана Янікова та Ескендера Сулейманова. Прокурор наполягав, що якщо в'язні вийдуть під домашній арешт, то втечуть і будуть тиснути на свідків. Однак таємний свідок, який назвався Фарідовим, не зміг підтвердити надумане звинувачення у тероризмі. Сегодня он в заседании подтвердил, что никаких угроз в отношении его, либо его членов его семьи, либо имущества не было. И заявление в органы ФСБ о том, чтобы его настоящие данные засекретили, он не писал. Однако, несмотря на это, судом было отказано в заявленной стороной защиты ходатайства о рассекречивании данного свидетеля и допросе его непосредственно в зале судебного заседания. Также хотелось бы отметить, что на детализирующие вопросы стороны защиты свидетель ответил, что он пришел к умозаключению о том, что наши подзащитные являются членами партии Хизбут Тахрир, исходя из того, что они более углубленно знают религию ислам. Конкретно, когда спрашиваешь по своему подзащитному, свидетель может сказать, я не слышал от него что-либо, призывы к свержению власти или же призывы к свержению, к изменению конституционного строя. Вот. Видели ли вы, как готовил взрывчатку? Допустим, был вопрос. Нет, не было такого. То есть вот эти все ответы скрытых свидетелей, они свидетельствуют о том, что наших подзащитных, посадив вот таким образом и применяя к ним вот это вот уголовное законодательство, огульно обвиняют. Двоє українських воїнів зазнали уламкових поранень внаслідок вогню окупантів. Про це повідомили у штабі Об'єднаних сил. Захисники нині у шпиталі, їх стан оцінюють як задовільний. Ворог бив з 82-х та 120-х мінометів по оборонцях Авдіївки, Золотого 3 та 4. Застосували протитанкові ракетні комплекси, гранатомети різних систем та іншу зброю. Окрім того, окупанти вели розвідку з повітря. У відповідь на агресію українські захисники подавляли вогневі точки противника з незаборонених мінськими домовленостями зразків озброєння. Станом на 7 годину ранку 2 вересня зафіксовано 2 порушення режиму припинення вогню. Неподалік Золотого 3 ворог двічі відкривав вогонь зі станкових протитанкових і автоматичних станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. На обстріл російсько-окупаційних військ наші захисники відкривали вогонь у відповідь.
Кіберфахівці СБУ викрили агенцію, яка за московські гроші малювала плакати для окупантів Криму та Донбасу. Правоохоронці встановили, що з початку війни у 2014 році фірма готувала пропагандистські матеріали. Тоді рекламники розробили макети антиукраїнських бігбордів, які розміщували в окупованих містах Донеччини та Луганщини, а також у Криму. Матеріали містять очевидні заклики до розколу України. Серед архівів агенції знайшли зразки з написами «Харківська» та «Одеська республіка», про російську родину та інше. Останнім часом вони підготували низку бордів на кшталт «Крим – єдина Росія», «Весна побєди нашей», а також «Прорвем любые блокади» з портретом окупаційного голови Криму Сергія Аксьонова. Попередньо відомо, що агенція у Києві є дочірньою компанією московської фірми і повністю контролюється громадянами країни-агресорки. Нині СБУ розслідує це як створення терористичної групи. Винним загрожує до 15 років за ґратами з конфіскацією майна. Кримсько-татарська школа «Берлік» відкрила свої двері у передмісті Києва у селищі Чайки. На відкриття зібралися школярі та їх батьки. За словами директора школи та культурного центру «Берлік» Назіма Сейдамєтова, викладатимуть двома мовами, що відповідатиме сучасним вимогам. Поглиблено вивчатимуть науку, технології, інженерію та математику. Крім того, школярі вчитимуть кримсько-татарську мову та літературу. У школі також навчатимуть Корану. Навчання у школі буде платним. За словами засновників школи, сучасна освіта – це гарна інвестиція у майбутнє дітей. У селищі Чайки та навколишніх селах мешкає більше 300 кримсько-татарських родин. Школа вміщує 100 учнів, наразі набрали 50. Зараз відкриті з 5 по 8 класи, а у майбутньому навчатимуть і старшокласників. Была организована школа «Берлік», которая будет давать общеобразовательную программу для детей, переселенцев крымских татар. Основной акцент в данной школе будет делаться на преподавании технических наук. Это современное STEM-образование, которое включает в себя такие предметы, как Science, Technology, Engineering, Maths. То есть это наука, технологии, инженерия и математика. Будет основано на этих основных дисциплинах подход к обучению. Также одним из подходов к обучению является, несомненно, билингвальное образование, то есть обучение предметов на нескольких языках. Знание – это свет, знание – это сила, и сегодня на самом деле миром правят знания. Если мы хотим деоккупировать Крым и вернуться в Крым, то, безусловно, эта сфера и этот вектор, он один из самых наиважнейших. Чувство гордости, чувство того, что мы продвинулись на этом пути, на пути к, опять же, мы всегда думаем про Крым. Пусть она здесь открылась, в Чайках, пусть это будет Киевская область, материк, пусть это будет далеко от Крыма, но опять же, это еще один маленький шажок, опять же, на пути к освобождению Крыма, потому что будущее, а без будущего никуда. Будущее за нашими детьми. Біз қайерде болсақ олайық, Қырымдамы, Українада, я да башқа бір мемлекеттерде. Де б ми не були, в Криму, в Україні чи де-інде, до батьків у мене є таке прохання. Ми маємо пам'ятати, звідки ми приїхали, хто ми, нашу мову, релігію, історію, оскільки ми народ, а не дрібна громада. Ми маємо це пам'ятати та донести це до діточок, комусь нагадати, а когось цьому навчити. Тому ми прагнемо дати їм такі знання. Прийде день, і всі ми зберемося в Криму. І я сподіваюся, що ці діти повернуться до Криму, вже знаючи рідну мову, свою історію, усвідомлюючи, що вони кримські татари та воз'єднаються зі своєю батьківщиною. Есть возможность, кто еще не знает, не слышал о нашей школе, тоже подать документы и приводить своих детей. Ознакомиться на сайте можно с условиями поступления. У нас есть тестирование, проводится определенное для этого. Всех приглашаем. У новій столиці Єгипту поруч із Каїром жителі будуть використовувати смарт-карти і додатки, щоб відкривати двері і здійснювати платежі. А в інтернет можна буде заходити через загальнодоступний Wi-Fi, який роздають з ліхтарних стовпів. У місті також буде встановлена мережа із 6 тисяч камер. З їх допомогою будуть стежити за пішоходами, машинами, регулювати рух і дізнаватися про підозрілу активність.
Ми хочемо, аби наші жителі встановили мобільний додаток нової столиці і управляли своїм життям через телефон. Творці розумного міста сподіваються вирішити проблеми, які сьогодні є в Каїрі. Це погана інфраструктура і телефонний зв'язок, висока щільність населення і багатогодинні черги в державних установах. У нас найпередовіші програми, наприклад, для розслідування злочинів. Припустимо, що щось сталося, і нам потрібно знайти фургон певного кольору. Ми швидко зможемо його знайти, оскільки відразу будемо знати про нього усе. Наші камери – це не просто камери стеження, це охоронці, які все бачать. Місто будують з нуля посеред пустелі. У новій адміністративній столиці будуть жити 6,5 мільйонів людей. Для перших держслужбовців вона відкриється вже в кінці року. Деякі єгиптяни вважають, що нову столицю створюють лише для еліти, оскільки більшість людей не зможуть дозволити собі купити там житло. Інші вважають, що технологічний підйом давно назрів. По-перше, можна буде заощадити час та сили, можна буде уникнути рутини, паперової роботи, ведення архівів. Усе буде сучасним. Я бачив таке у Європі ще в 90-ті роки. Усе це буде корисно для громадян. З іншого боку, виникає багато побоювань. Деякі вважають, що системи стеження і камери будуть порушувати приватність громадян і допоможуть встановити тотальний контроль.